який заповіт він заключив з нами. І тут сказано, ось завіт, який я укладу. І він каже, по тих днях, говорить Господь, мої закони я вкладу в їхній розум і напишу їх на їхніх серцях. Бачите? Я вкладу в їхній розум, і я напишу на їхніх серцях. І буду для них Богом, а вони будуть для мене народом. Тому, друзі, бачите, в який заповіт Бог покликав нас. Він каже, ось, що треба для того, щоб ви мали гарне життя, мої діти. Дозвольте мені вкласти моє слово в ваш розум. Тому що які думки в вашому розумі, такі дії.